Доброго ранку, у студії Дана В'юн. Перший шлюб за добу уклали у Дубенському замку. Урочиста церемонія у мисливській залі княжого палацу тривала менше 15 хвилин. Наталія Галичанська і Микола Гордійчук із Дубенського району. До одруження зустрічалися півтора роки, а шлюб за добу у середньовічному замку вирішили взяти радше із цікавості і пам'ятної згадки про важливу у їхньому житті подію. Молодята певні, що їхня сім'я буде такою ж міцною, як стіни цієї фортеці. Дубно стало другим в області містом після Рівного, де запустили пілотний проект Мін'юсту «Шлюб за добу». На черзі – запровадження швидкої реєстрації шлюбу у Сарнах. Подали заяву вчора. Цікаво, швидко. Мені сподобалось. Саме головне, напевно, що це не так, як кругом в ЗАГСі розписалися, прийшли, а це дуже гарно, в замку, з таким вишуканим інтер'єром. Напевно, це є головною причиною шлюбу за добу. Це є вже стартовий такий шлюб, продали репетицію, щоб все було красиво. Ну і надіюсь, що ця пара буде дуже щасливою, що саме шлюб у нашому замку принесе їм удачу. Заборонити діяльність цирків з тваринами на території Рівного. Відповідне рішення ухвалили місцеві депутати. Підставою стала смерть жирафи у цирку, який гастролював восени 2017-го. Після цього випадку зоозахисники виступили з ініціативою заборонити діяльність у Рівному цирків з тваринами. І ось відповідний проект рішення винесли на сесію Рівнеради. Рішення про заборону цирків у місті підтримало 32 депутати. Водночас міський голова не впевнений, що воно буде дієвим. Цирки не можуть забезпечити належні умови для тварин. І все ще не в тому, що вони утримуються на належних умовах. Вони виконують невластиві їм дії для того, щоб розважати людей. Воно то взагалі не рекомендаційне, але щоб ви розуміли, будь-яке рішення міської ради, навіть моє вето, можна оскаржити в суді. Так що і прикладів маса. Ми прийняли те, що вимагала громадськість. ЗНО з іноземної мови за минулі роки доведеться перездавати. Відтепер їх прийматимуть у формі аудіювання. Учасник тестів має прослухати звуковий фрагмент та виконати відповідне завдання. Для цього обласні освітяни планують встановити на пунктах додаткову техніку. Вони закликають людей реєструватися на пробні тести, щоб її перевірити. Попередньо в нас передбачається, що на основній сесії буде задіяно пункти на базі 8 закладів, це 6 закладів у місті Рівному і 2 заклади в Сарнах. На Рівненську область передбачено близько 350 тисяч для придбання обладнання звуковідтворюючого. Це обладнання має певну специфіку, воно має мати дисководи, щоб можна було відтворювати інформацію із дисків. This is a listening test for the Ukrainian Independent External Evaluation. В Острозі перекинулася вантажівка. Як повідомили у поліції, водій автомобіля «Вольво» перевозив деревне вугілля. На вулиці Красносільській він поїхав під знак «Рух механічних транспортних засобів заборонено». Та не зміг виїхати під гору, адже дорога була слизькою. Водій вийшов з автомобіля, але не вжив належних заходів безпеки. Тож автомобіль поїхав з гори та перекинувся. На місце події прибули рятувальники. За допомогою екскаватора та підйомного крану вантажівку поставили на колеса. У результаті ДТП ніхто не постраждав. Костопільський жіночий футбольний клуб «Родина» дізнався ім'я свого суперника в 1/8 розіграшу Кубка України. На цій стадії змагань команда з Рівненщини поміряється силами із новояворівською «Янтарочкою». Протистояння складатиметься з однієї гри, яка відбудеться на Львівщині 25 квітня. А 19 лютого «Родина» стартує у всеукраїнському зимовому футбольному турнірі у Винниках. Там костопільчанки на груповому етапі змагань зіграють із Дніпровською «Злагодою» та харківським «Житлобудом-1». І на цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться менше, ніж за півгодини.